лісовому масиві Києва сьогодні справжній потоп. Прорвало водопровід, який постачав холодну воду густонаселеному столичному району. Велика калюжа одразу перетворилася на пастку. Не пощастило одному з водіїв. Його машина пішла на глибину 5 метрів. На щастя, люди вибралися з глибокої ями неушкодженими. Нині в десятках будинків на лісовому немає води. І Київводоканал намагається вирішити аварійну ситуацію. Олексій Пшемиський розповідає. Справжній потоп сьогодні стався на лісовому масиві в Києві. На Волгоградській площі прорвало одну з головних труб, якими на масив йшла холодна вода. Площа умить перетворилася на озеро. Один з водіїв спробував об'їхати воду тротуаром, та земля провалилася просто під його Волгою. Вода була і на асфальті, він посчитав, може, тут, знаєте, і вирішив виїхати на пішохідний, ну, якби на тротуар. Люди успіли вискочити. Машина не то, що так, знаєте, медленно йшла, машина просто бульк і все. Трьом пасажирам і водію дивом вдалося вибратися зі смертельного болота. На місці провалу утворилася яма завглибшки 5 метрів, а машина наполовину застрягла в піску. Аби витягнути її, рятувальникам знадобилося 2 години. Прорив стався лише за кілька метрів від автомобільної стоянки. Тепер тут теж справжнє болото. Вода і в салонах декількох машин. Своє ДЕО Леонід завести вже не може. В усьому винить Київводоканал. Повний салон води. Замок, комп'ютер, машина не заводиться, прийдеться ремонтом займатися. Вони винуваті, тому що 68-го року ці йдуть труби тут. Та чиновники тільки розводять руками. Кажуть, трубі лише 20 років. Ремонту вона не потребувала. Ліквідувати наслідки аварії обіцяють за добу, поки в усіх прилеглих будинках немає холодної води. Вона давно вже не підлягала ремонту, оскільки пошкоджень не було. В даній ситуації просто виникло пошкодження на водопровідній мережі. І винних тут, я так думаю, що ми не знайдемо. А от місцеві мешканці, дивлячись на понівечену Волгу, тепер бояться гуляти навколо з дітьми. Адже невідомо, де земля може провалитися наступного разу. Олексій Пшемиський, Сергій Семенченко, «Факти ІСТВ».